згадала, коротше, дівчата, історії з кавалерки. Я якось ще вчилася в училищі, і знаєте, один хлопець з трошки далі, так, ніж з сусіднього села, хотів там до мене залицятися. Думаю, може, я там буду з ним зустрічатися, тралівалі. І слухайте, що він там щось мені писав, тоді ще були ті ВКонтакті, знаєте, пише мені щось там ВКонтакті, тралівалі, щось там давай, шури-мури, а ти є всяке різне. Я думаю, ти що ти мене хочеш? Думаю, та й не, я не хочу з тобою ніякого нічого спільного мати. Щось мені не подобався, коротше, той хлопець. Я приїжджаю, слухайте, на навчання. Він якось то підсік, коли я там то приїжджаю на то навчання. І зранку стоїть перед скринею, бо я у Львові їздила на навчання, біля скрині стоїть кульочок, той такий, знаєте, Спрінгфілд, колись був такий сірий, червоний, такий бордовий, чорний. В тому кульочку пачка цукерків і одна троянда так перемазана. Я той кульочок Спрінгфілд і ту пачка цукерків. Вони не дають пам'ятати, я взяла так той кульочок, кажу, дякую, і пішла я вже на реакцію. А той кавалер, знаєте, може не зрозумів, що це все робив. Але я думаю, що він потім поняв, що я його, коротше, бортанула. І пішла я з тими цукерками, з тим, з тою квіточкою. Треба ще було не брати, але мені то так якось знайде, знаєте, як це входити і сідати. Він то дає. Я думаю, брати, не брати, то й взяла, та й погнала. Бо я ж йшла на парі, то мало час з ним стояти. А ще історії. Коротше, дарували мені все хлопці чогось ведмедики. Там, як я з ними зустрічалася, що тобі подарувати? Що тобі подарувати? Ведмедики. Колекціонувала дурна ведмедики. Тобто, каже, що подаруйте мені там щось інакше. Прийди там з палиці ковбаси. О, якби прийшов хтось з палиці ковбаси, я впаду точно і обертала. Коротше, історії купа, дівки. Розумієте, то треба поритися в пам'яті. Прибирали в хаті вже 7 година. І то, що до кінця всього не зробили, бо якийсь хлопчик нам не дає. Тепер його тут трошки посадили, може хоч 5 хвилин посидить, щоб ми встигли щось зробити. Та дивіться, та де, то не ти, ти чемний. Тут Сергій якраз мали фарш, щось придумує, що з того фаршу робити. Я купила куряче філе і ми... Тепер можна подумати за їжу, так. А тут ми ще поставили варити картопельку. Такий невеличкий банячок буде і нам, і Тадеюсику. Так що ось така в нас обстановочка. Наша мама-господинка. Віця, що нам посмажила? Ти фані котлетки вийшли. Синку, тобі теж дамо. Не плакати, не кричати, Тадеюся. Що сиріше не смажилося? Бульбочка зараз доварюється. Трошки з'їстиш. О, тихані котлетки повиходили. Ти нуль. Ну що сире, ще не доварилося.